Дають хропака. За статистикою, у світі хропе майже половина чоловіків і третина жінок – це проблема і медична, і психологічна одночасно. За словами фахівців, хриплі звуки, які людина видає у вісні, можуть бути передвісниками безсоння, ожиріння та небезпечних недуг. Чи можна попередити та здолати храп, знає наша Дар'я Пшенична. Ось так пан Андрій спить вже майже 10 років. Розуміє, коли храп йде гаєм, заважає своїм близьким. Однак недоліком це не вважає. Проблема, мабуть, да, дійсно для окружаючих це проблема, але я лично для себе я не відчуваю цього. Тобто, да, окружаючі мені кажуть, що я мішаю спати, вони не висипаються. К сожалению, сам за собою ти не слідиш. Тобто, понятно, я свого храпа, собственно, не просипаюсь, але... Наверное, люди страдают от этого. Дає хропака майже чверть населення планети, а це кожен п'ятий після 30 років. І чим доросліша людина, тим ситуація погіршується, стверджують сомнологи. Після 60 років гарчить у вісні кожен другий. Із-за чого виникає храп? Із-за того, що, во-первых, чоловік дихає во сні, а во-вторых, є таке поняття «м'яке небо», которое – це така вот перегородка. Мышечная. И вот если эта перегородка провисает и закрывает дыхательные пути, то получается храп. То есть вот так вот. Да, человек дышит во сне, і от перегородка колеблеться, і от вам і храп. Та храп – це не тільки шумно, але й небезпечно для здоров'я, наголошують лікарі. Причини виникнення храпу різні. Однак найпоширеніше – вживання алкоголю, зайва вага, куріння, проблем з диханням або щитовидною залозою. В першу чергу, будь-яке захворювання починається з профілактики. Если же у человека чрезмерный вес, нужно похудеть. Если курит или принимает алкоголь, и это приводит к храпу, нужно это бросать. Если анатомические особенности у человека или в носу, или в глотке, это уже хирургические методы лечения, как эндоскопическое лечение носа и носоглотки, так и лазерные, радиоволновые воздействия на мягкое небо и язычок. Якщо ж не лікуватися, то хропіння може стати причиною апно. Періодичних зупинок дихання у вісні. Їх може бути 400 за ніч. Як результат – зниження рівня кисню, інфаркт, інсульт, цукровий діабет. Та хропіння – це не лише хвороба, а й підсвідомий спосіб самовираження, наголошують психологи. Во сні, ночі, чоловік хоче показати і висказати свої чувства, емоції, які наболіли за цілий день. І через храп вони можуть показати, що от я є. Але, к сожалению, храп, вона ще проблема, как бы дает проблему в социальном окружении, например, супруге или супругу, который не храпит и, естественно, мешает спать. Поэтому очень важно подходить к лечению храпа с двух сторон, как с медицинской, так и с психологической. Аби попередити хропіння, треба добре висипатися, радять медики. Вкладатися в ліжко не пізніше 22-ї, адже саме у цей час виробляється мелатонін – гормон, який відповідає за тонус м'язів глотки. Крім того, додати до раціону м'ясо індички, сир або нежирну бринзу, горіхи та несмажене гарбузове насіння. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Василь Самовар та Олександр Вернигоров. Open News, телеканал відкритий.